Сьогодні на колегії обласної державної адміністрації обговорили розвиток територіальних громад. Також йшлося, як швидко і якісно відремонтувати дороги Тернопільщини, про плани щодо мобілізації та інші актуальні питання краю. Більше у сюжеті. На колегії обласної державної адміністрації найперше обговорили реформу місцевого самоврядування. Зокрема, керівник краю Степан Барна зазначив, що цього місяця Кабмін розподілив з держбюджету субвенції для місцевих бюджетів на розвиток територіальних громад. Зокрема, Тернопільщині спрямували 141 мільйон 554 тисячі гривень. Найбільше коштів з цієї суми виділять чотирьом громадам. Мельниця-Подільській – 10 мільйонів 38 тисяч гривень, Підволочиській громаді – 11 мільйонів 421 тисяча, Теребовлянський – 14 мільйонів 986 тисяч, Шумський – майже 16 мільйонів гривень. Представники обласної адміністрації запевнили, що реформу місцевого самоврядування проводять ефективно, адже у 26 об'єднаних територіальних громадах уже пройшли вибори голів. З внесенням змін до статті 7 закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, яким виключено частину 9, спростилася можливість вирішення питань утворення об'єднаних громад на території декількох адміністративних районів. Як ми пам'ятаємо, саме через цю обставину не пішли на вибори. У нас Товстенська, Вишнівецька і Хоростківські громади, які пройшли усю процедуру, були прийняті відповідні рішення, але ми зупинилися перед досить складною процедурою зміни меж районів, оскільки ці громади передбачалися утворити за рахунок території двох районів. Також Степан Барна запропонував, звідки можна взяти кошти для ремонту доріг області. Франківська область усю суму, котра була спрямована на фонд регіонального розвитку Франківської області, 100% вже другий рік підряд спрямовує на ремонт доріг Франківської області. Тобто ми спрямовуємо на реалізацію 59 інвестиційних проєктів, а Франківська область всю суму 100% спрямовує на ремонт доріг. Якщо буде позиція в нас така в форматі колегії, голів адміністрації, районних рад, що ми голів територіальних громад, що ми готові на такий крок піти, я задоволений, на цей крок піду. Якщо ми ставимо це питання перед собою одним з пріоритетів, нам можна це питання реалізувати. Але одночасно, для того, щоб збільшити фінансування ремонту доріг, я буду звертатися до голів територіальних громад Тернопільської області, щонайменше третину суми з 141 мільйона гривень спрямувати на ремонт доріг у своїх громадах. Керівник краю також наголосив, що в кожному районі варто заохочувати громадян вступати на військову службу за контрактом. Наразі план виконання набору на цю службу становить 44%. Проблемними на цей момент вважаються Тернопільський район виконання 33%, Кременецький район 36% і Заліщицький район 27%. Одночасно я кажу, що там, де не буде виконано мобілізаційне завдання по військовослужбовця-контрактника, буде проведена мобілізація, сьома хвиля мобілізації. І тоді, щоб не було дзвінків, плачу і стогону. Завдання це ставиться не тільки перед районними адміністраціями, це завдання ставиться перед містами і громадами Тернопільської області. Не буде контрактників військовослужбовців. Будемо мобілізовувати голів сільських рад, голів громад, голів міст, голів адміністрації. Степан Барна наголосив, що завдання територіальних громад не тільки розвивати свої міста і села, а й виконувати державні завдання. А набрати до військових лав контрактників на сьогодні – одне з найважливіших.